Якою середа увійшла до історії міста та області, розкажу просто зараз. Це новини на телеканалі Z. Далі про таке. Смертельне селфі. У Васильівці загинув підліток через спробу сфотографуватись на мосту. Схватився за електричний провод одною рукою і вторую за железний мост. Уповнення у трампарку. На лінію вийшли 7-й запорізький та 13-й європейський трамваї. Наконец-то дождалися хороший трамвай, удобно в ньому. Здай кров, врятуй життя. Запорізькі копи влаштували донорський флешмоб. Бачу, скільки люди втрачають крові в ході лікування. Тому якось хочеться їм допомогти. На алеї бойової слави урочисто запалили вогонь пам'яті. Це зробили ветеран Другої світової війни, атовець та учень ліцею-захисник, аби показати єдність та зв'язок поколінь. Як це було, бачила Марина Клюєва. Зранку запоріжці зібралися на алеї слави, щоб разом у День пам'яті та примирення запалити вогонь пам'яті. Серед учасників заходу Віктор Варвашеня. Згадує, війна застала його 15-річним підлітком. На фронт юнака не брали, але він як міг допомагав партизанам. А вже у 1942-му і сам став партизаном. Ставив міни на шосейні железні дороги, ставив, взривав цистерни з гаручим. Нападали на німецькі гарнізони, ну, тобто все, що робили партизани в то время. На алеї слави Віктор Варвашеня разом із ветераном АТО Михайлом Пирогом та учнем ліцею-захисник Данилом Дорожко запалює вогонь пам'яті. Кожен з учасників заходу вважає цю подію значущою і відповідальною. Це для мене честь піти з ветераном АТО, все ж таки вони... У них більше, можна сказати, досвіду. Я навіть уявляю, що вони там пройшли, а все ж таки честь я відчуваю. Я вважаю, це дуже почесно стояти в ряду людей, які щось роблять задля того, щоб майбутнє в нас було світлим, щасливим і взагалі було. Я звичайна людина, ніяких геройських вчинків я не робив. Військова справа – це взагалі просто важкий труд і нічого там такого геройського немає. Подивитись на запалення вогню пам'яті прийшли і запоріжці. Любові Ждан – 88, та вона щороку намагається відвідувати такі заходи. Ділиться, була учасницею трудового фронту, спогади про ті події дуже складні. Тяжело було, дуже. Я ж попала при німцях, і дуже тяжело було. Я хочу пожелать, чтобы в нашем городе этот праздник никогда не забывался, и чтобы всегда на День Победы или на День Примирения, всегда были вот такие торжественные минуты, и вот так вот все было организовано. Після запалення символічного вогню пам'яті загиблих воїнів ушанували хвилиною мовчання та поклали до меморіалу квіти. Марина Клюєва, Володимир Кіт, телеканал Z. У Запоріжжі тривають урочистості, присвячені Дню пам'яті та перемозі над нацизмом у Другій світовій. Заходи проходять у закладах освіти, лікарнях та спеціалізованих центрах соцзахисту. Пам'ятну дату відзначили і у Хортицькому відділенні міського центру надання соціальних послуг. Докладніше розповість Катерина Ганжа. У невеличкій квартирі одного із будинків Хортицького району вже понад 15 років працює відділення денного перебування міського центру соцобслуговування. Його відвідують більше сотні людей похилого віку. Тут вони займаються спортом, вивчають іноземні мови, опановують комп'ютер та відвідують різні гуртки. Замечательные кружки у нас есть. Это, конечно, хоровой кружок, в котором наши хортичанки развиваются, поют, успешно выступают. Далее кружок ручного труда. Самое главное, у нас есть университет третьего возраста. Эти люди не хотят быть в стороне от нашей современной жизни, и потому каждый год у нас различные факультеты существуют. Серед відвідувачів закладу багато тих, хто отримав статус дітей війни. Так, до центру вже понад 10 років приходить і Алла Юр'ївна. У 43-му її батько загинув у окопі під час битви за Мелітополь. Про втрату родина довідалась від бойового побратима, який останнім бачив чоловіка живим. І полетіли самоліти. І найпечальніше, що це були самоліти з красними зірками, а
солдаты оказались в мешке под Мелитополем. И тоже то ли летчики не знали, и они летели и бросали методично бомбы. Свою воєнну історію має і родина пані Тетяни. Її батько пройшов війну від початку бойових дій до капітуляції Німеччини. За цей час жодного разу не покидав фронт. Його забрали на перепідготовку в маї 41-го року. Маї 41-го року. І війна почалась. Він додому вже не прийшов, аж повернувся в грудні 45-го року. Мама його не бачила 4 роки. Був ранений 2 рази. Зараз про те, що довелося пережити батьку на війні, пані Тетяна розповідає неохоче. Каже, боляче думати, що відчували тисячі солдат. Ленінградський фронт, на Фінляндію, туди ще він там ще був. Таку страсть розказував, тонули ці танки, пити нічого було, повзли от по цим кров'яні лужі. 74-ту річницю перемоги над нацизмом жінки зустрічають у центрі соцобслуговування, у колі друзів та знайомих. Разом із працівниками закладу найактивніші відвідувачі влаштували тут святковий концерт. У високі берега Мура, щасливі родини стоять. Душа радується, дуже приємно бачити наших ветеранів от в такому здравом духе, крепкие вот такие у них чувства, эмоции, они между собой общаются. И я считаю, что это очень важно. Поэтому в наших социальных центрах, в отделениях, которые по всему городу работают, мы проводим для них вот такие праздники, концерты, творческая самодеятельность. Одиночество – это очень большая проблема. И очень много, к сожалению, молодых людей выезжают за границу и оставляют пожилых своих родителей. И потому мы стараемся их вот всех привлечь сюда і заінтересувати. Катерина Ганжа, Володимир Кіт, телеканал Z. Життя довжиною у століття. Ветеран Другої світової війни Іван Залужний 10 травня відзначить свій 101-й день народження. Привітати його з Днем Перемоги та майбутніми іменинами приїхав Володимир Зеленський. Потрапити безпосередньо на зустріч Зеленського з ветераном нашим журналістам завадила охорона новообраного президента. Щоправда, вже після заходу Зеленський розповів про візит до Запоріжжя та чому вирішив особисто завітати до ветерана. Я потім подивився дуже багато відео, що за людина. Я хотів спочатку просто привітати, мене попросили, чому ні, така поважна людина. Потім я почитав, 101 рік, людина пройшла Другу світову війну, всю війну, він справжній герой, він захищав нашу країну, перш за все, від нацизму, і тому ми вирішили приїхати. Зробити такий сюрприз Івану Залужному вирішили його рідні, зв'язались із командою Володимира Зеленського та запросили його у гості. Але до останнього не знали, чи приїде Зеленський. Я дуже рад, що з Києва приїхали з цим праздником, куди і мій праздник, і в те, воно общий, як це йде, якраз День Побєди. Для мене це дуже... Очень я довольный, вот, и думаю, что и им довольны. Мне сказали, ничего не готовьте, ну, хоть чай попьем, типа того, что, естественно, как бы, вот, ну, стала там готовить, как бы, фотографии, там, это, альбомы, ну, получается, ну, мы сейчас посчитали, 2 часа вроде, как он здесь у нас был, да, ну, так время быстро пролетело. Слід зазначити, що у зустрічі з Володимиром Зеленським також взяла участь колишня зв'язкова УПА Параскева Зеленчук-Потяк. З нагоди Дня пам'яті та примирення разом з Іваном Залужним вони вшанували пам'ять усіх загиблих захисників України. 7-й Запорізький та 13-й Європейський трамваї вже стали на рейки. Це стало можливим завдяки реалізації програми міського голови «Запорізький трамвай». Вона стартувала у 2017 році. З того часу на маршрути вийшли як вагони, зібрані працівниками «Запоріжжяелектротрансу», так і закуплені в Європі. Новим транспортом значно зручніше керувати водіями, комфортніше їздити пасажирам. Подробиці у сюжеті Анни Крамаренко. Поки ці нові вагони курсуватимуть маршрутом депо «Запоріжжя-1» і в зворотньому напрямку. Щоправда, запорізький трамвай сьогодні пасажирів не перевозитиме, оскільки його випробовують на лінії. Спершу він має проїздити 20 годин, а от європейський вже працює наповну.
Одним з перших в європейському трамваї проїхався Юрій Степанович. Він часто користується міським електротранспортом. Сьогодні їхав на ринок у новому вагоні. Зізнається, транспорт дуже комфортний. Нравится, хороший трамвай. Вот спасибо вам, что вот наконец-то дождались хороший трамвай. Удобно в нем хоть покататься, хоть на старости лет хоть. Большое спасибо вот власти, вот это вот, что уделяет внимание, заботится вот о людях. Побольше таких трамваїв. В європейському трамваї зробили адаптацію візка під ширину наших колій. Виконаний його капремонт і ремонт кузова. А ще вагон пофарбували. У нових трамваях м'які сидіння, яскраве освітлення. Назви зупинок висвічуються на інформаційному табло. Європейським трамваєм керує Іван Васильович. Його водійський стаж – 10 років. Каже, що за цей час керував різними машинами, але ця суттєво відрізняється від старих моделей. Преимущество, прежде всего, безопасность перевозки пассажиров на городских маршрутах. Чем это обусловлено? Обусловлено открыванием дверей, которые при открытых дверях вагон не поедет никуда. То есть это, прежде всего, как страховка водителя, так и безопасность пассажиров. А поки європейський вагон вже активно курсує містом, трамвай запорізької збірки лише випробовують. Проте він має безліч переваг. Наприклад, не такий гучний хід, як в старих моделях. Є кнопка зупинки на вимогу, а ще можливість для проїзду людей з обмеженими можливостями. Посередині цього вагона у нас знаходиться для людей з обмеженими можливостями, тобто можна... Коляса, ну, людей с колясками завозить, там открывается пандус на средней площадке. Вот. Чем, ну, в тех вагонах этого нету, в европейских. Запорізький трамвай зібрали з нуля. На це витратили понад 6 мільйонів гривень. А на реконструкцію європейського вагона – 2,5 мільйони. Вагони нравятся і пасажирам, і нашим сотрудникам, і водителям. Дуже плавні в управлінні, м'які в ходу, ну і комфортабельні. На своїй сторінці у Фейсбук міський голова Володимир Буряк зазначив, програму «Запорізький трамвай» реалізовуватимуть і надалі. Цього року в рамках цієї програми плануємо зібрати ще 3 вагони. Таким чином містян будуть перевозити вже 10 трамваїв запорізького виробництва. Наразі, нагадаю, розглядаємо можливість збирання в Запоріжжі ще й тролейбусів. Незабаром готується вихід на рейки ще одного трамваю власної збірки. На підприємстві кажуть, планують оновити запорізькими та європейськими вагонами весь рухомий склад. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал ЗЕТ. Селфі ціною в життя. У Васильівці загинув підліток, який хотів сфотографуватись на верхівці залізничного мосту. Що стало причиною трагедії, далі у сюжеті. Червоний міст, що на околиці Васильівки, приваблює до себе чудовими краєвидами, за гарними фото на висоті у кілька метрів. За словами свідків, прийшов сюди і 15-річний Кирило. Хлопчик виліз на залізничну конструкцію, але схопився за електродріт і впав. Від отриманих травм підліток помер на місці. Він стояв наверху на мосту, він йому пропонував спуститися і перелізти з іншої сторони моста. Але він не спустився, щоб перейти і залізти на нього знову наверх. Ну і вирішив пройти по верху моста. Схватився за електричний провод однією рукою і другою за залізний мост. У школі, де навчався Кирило, кажуть, що він був добрим і чуйним хлопчиком. Цьогоріг мав завершити 9 клас. Хороша дитина. В пам'яті завжди посміхався. Добрий, відзивчивий. А тут... Я навіть не знаю, яка його туди потягла, так сказати, сила, хто йому підказав. Школярі, які знали Кирила, зазначають, він любив робити селфі. Він любить полазити там, фотки поділити. Да, в Інстаграм. Ну просто йому друг говорить, залізь, там фотки будуть получше, так сказали. Ну далі вітер. Розшатала його, він взяв за кабель і його током дав. Зараз поліція з'ясовує усі обставини загибелі підлітка. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство», але з додатковою кваліфікацією – нещасний випадок. Інна Гогой, телеканал ЗЕТ. Коротко про надзвичайні події в регіоні – далі у нашому дайджесті. В акваторії Азовського моря поліцейські спіймали 2 браконьєрів. Чоловіки ловили рибу за допомогою підйомних пасток. У підозрюваних вилучили весь вилов та знаряддя на суму близько 20 тисяч гривень. Чоловікам загрожує штраф або обмеження волі до 3 років. По
Поблизу селища Приазовське зіткнулись «Газель» і «Фольксваген», внаслідок чого одна машина перекинулася, друга злетіла у кювет. Пасажирку «Фольксвагена» затиснуло в авто. Вибратися з машини їй допомогли рятувальники. В ДТП ніхто не постраждав. У Запорізькій області судитимуть чоловіків, які підпільно виготовляли горілку. Для цього орендували гараж, на фальсифікат наклеювали підробні акцизні марки, а потім продавали. Під час обшуку поліція вилучила 4 тонни спирту, 2 тонни сурогату, а також акцизи та обладнання. Смерть підлітка через спробу зробити селфі та неочікуваний візит Володимира Зеленського до Запоріжжя. Про це ми розповіли у першій половині нашого випуску, а далі про таке. Здай кров, врятуй життя. Запорізькі копи влаштували донорський флешмоб. Бачу, скільки люди втрачають крові в ході лікування. Тому якось хочеться їм допомогти. Полювання на порушників. Як у місті контролюють любителів поганяти на автівках. Міфічні істоти та дивакуваті звірі. Запоріжцям показали картини у техніці петриківського розпису. Я бачу людей, які зацікавлені петриківським розписом. Справа Євгена Анісімова дійшла до суду. В Орджонікідзевському райсуді розпочались підготовчі слухання. Скандально відомого бізнесмена звинувачують у цілій низці злочинів. Йому інкримінують привласнення чужого майна, вимагання, створення злочинного угрупування та незаконне зберігання зброї. Розслідування тривало 5 років. На початку підготовчого засідання двоє представників Феміди взяли самовідвід, адже були слідчими суддями у попередніх справах, пов'язаних з обвинуваченням. Сам Анісімов зараз перебуває у міжнародному розшуку. Його інтереси в суді представляє адвокат. Поділитися найціннішим. В обласній станції центру переливання крові зо 20 патрульних долучились до акції «Здай кров, врятуй життя». Такий донорський флешмоб копи влаштовують не вперше. Так хочуть не лише допомогти іншим, але й власним прикладом залучити якомога більше людей. Детальніше розповість Євгенія Вертій. У холі обласної станції переливання крові зранку повно поліцейських. Прийшли, аби поділитись найціннішим для тих, хто цього потребує. Серед учасників акції і Артур Шикула. Чоловік 10-й стає донором, вже здав понад 5 літрів крові. Каже, часто під час несення служби бачив жахливі аварії. Тож не з чуток знає, наскільки важливою іноді може бути кров. Постійно приймаю участь При оформленні цих дорожньо-транспортних пригод бачу, скільки люди втрачають крові в ході лікування. Тому якось хочеться їм допомогти. Всім рекомендую здавати і тим самим очищувати також свій організм, щоб кров постійно відновлювалася в організмі, очищувалася. Після проходження реєстрації та тесту на визначення групи усі прямують до маніпуляційного кабінету. Скільки здаватимуть крові, вирішує терапевт. Все залежить від загального самопочуття і ваги людини. Самі ж патрульні кажуть, перед тим, як стати донорами, дотримувалися спеціальної дієти. Жирне, жарене, не їсти, що там, ще там не їсти? Молочні, да, кофе, нічого такого. Ну, якби, все полезне їсти. Овочі, фрукти, і теж там частично, можна частично. Такі акції зі здавання крові у патрульних проходять кожні півроку в рамках тижня безпеки на дорозі. Медики вже зазначають, завжди раді допомозі поліцейських та додають, що наразі у банку крові достатньо компонентів для переливання. Основні наші запаси – це плазма свіжезаморожена, яка применяється при кровотеченнях і інших патологіях, але плазма ця хранится несколько лет. В этом очень большой плюс этого компонента крови. Эритроциты хранятся до 42 дней. Но, конечно, чем свежее этот компонент, тем лучше. Дозы у нас сейчас стандартизированы. Если вы сдаете кровь, это 450 мл плюс 27 мл на анализы. Если это плазма, у нас работают американские аппараты, которые... Это электронное оформление идет. И доза стандартная 600 мл.
Акція називається «Здай кров, врятуй життя». Вся кров, яка буде сьогодні зібрана у патрульних поліцейських, вона піде на допомогу постраждалим від дорожньо-транспортних пригод. Більшість поліцейських, які знаходяться сьогодні у нашому обласному центрі переливання крові, які по формі, так, вони під час несення служби здають кров, а потім знову заступають на службу. Щороку у центрі переливання крові стають донорами понад 15 тисяч запоріжців. Аби долучитися, необхідно бути повнолітнім, не мати хронічних захворювань, пред'явити паспорт, ідентифікаційний код та дотримуватись дієти. І, можливо, саме ваша кров врятує чиє життя. Євгенія Вертій, Юрій Поворознюк, телеканал ЗЕТ. Ловити гонщиків на дорогах стало легше. Відтепер патрульні фіксуватимуть швидкість, з якою водії їздять містом за допомогою трукам. Лазерні вимірювачі швидкості зараз є і на місцевих автомагістралях. Поки що патрульні їздять з радаром по трьох локаціях, а саме прибережна магістраль, вулиця Сікорського та ділянка траси поблизу селища Михайлівка. Тож, як працює ця система та наскільки це дієво, дізнавалась наша Дар'я Павелко. Дня поліцейські чергують на прибережній магістралі. Кажуть, за зміну встигають оштрафувати приблизно 30-40 порушників. Аби виявити того, хто їхав із перевищенням швидкості, патрульний прицілюється трукам на дорогу та, дивлячись на екран прибору, фіксує дані авто. Прилад руками вимірює швидкість автомобілів та тим самим фіксує, чи порушують визначені законодавцем норми, саме водій, який рухається по певній дорозі, або ні. Поліцейські кажуть, прибережна магістраль – одне із улюблених місць так званих шумахерів. Замість дозволених на цій ділянці 65-70 кілометрів за годину, деякі гонщики їдуть зі швидкістю понад 100. Серед порушників і ось цей запоріжанин. Він тиснув 87. Тепер мусить сплатити штраф 255 гривень. Статтею 122 частиною першою. Перевищення більше 70 кілометрів – це порушення, яке несе за собою накладення штрафу 255 гривень. А якщо за частиною третьою більше 100 кілометрів на годину – це вже штраф 510 гривень. Процедура оформлення протоколу триває кілька хвилин. Після зупинки авто патрульний перевіряє документи, повідомляє про порушення та надає відеодоказ трукам. Водій має сплатити штраф через термінал чи у будь-якому відділенні банку протягом 15 днів. Або ж протягом 10 днів має право оскаржити рішення у суді. Обжалування у суді патрульного і постановлення в суді повістку життя, або вищезаєшого руководства. Реквізити всі будуть на постановленні, яке вам винесено. Правоохоронці кажуть, трукам діє в області вже 4 місяці. Тільки за травневі свята зафіксовано 115 випадків перевищення швидкості. Поліцейські зазначають, попередження закінчилися і тепер уроком водіям стають штрафи. Тож будьте уважні на дорозі, дотримуйтесь правил дорожнього руху, а також встановленої швидкості. Дар'я Павелко, Сергій Ригида, Владислав Овчаренко, телеканал ЗЕТ. Мистецтво на полотні. Запорізька майстриня Альона Снігирьова разом із своїми учнями презентувала картини у техніці петриківського розпису. В експозиції понад 30 робіт. На картинах здебільшого квіти, пташки та дивокваті звірі. Такі візерунки є характерними для петриківського розпису. Є в експозиції полотно з образом жар-птиці – міфічної істоти, що приносить щастя. Найчастіше саме його використовують і петриківці. Всі роботи відрізняються між собою, оскільки кожен має власне бачення та сумісність кольорів. Художниця каже, ще з дитинства захопилась цим видом мистецтва, а потім почала і навчати інших. Перший раз, коли я почала викладати, я викладала спочатку в дитячому притулку діткам. І, в принципі, так воно пішло. І просто я отримую задоволення від того, що я роблю. І я бачу людей, які зацікавлені петриківським розписом. Це була моя ідея, я її старанно в життя вкладала і розробляла. І ось вже отримую свої надбання, і не тільки свої, але і своїх студентів. Альонушка дуже творчий, дуже відкритий і доброжелательний чоловік. Замечательно, легко все нам показывала, объясняла. Было очень просто. Даже не верилось в конце занятия, что это вообще возможно своей рукой сделать.
Такими були підсумки дня. Ще більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті, сторінках Facebook та Telegram. Далі в ефірі новини спорту. Я ж на цьому з вами прощаюсь. А вже завтра о 18:00 дивіться наш спецвипуск новин. Ми покажемо, як у Запоріжжі відзначають День перемоги. Тож не пропустіть, буде цікаво. Новини спорту на телеканалі ЗЕТ. Вітаю! У чемпіонаті України з гандболу пройшли матчі чергового туру. Запорізький ЗТР «Буревісник» виступав у Львові проти місцевого СКА. Суперник запорізького клубу – аутсайдер нинішнього розіграшу Суперліги. Тож керманич «Буревісника» Олександр Резанов дав відпочити своїм лідерам – Владиславу Залевському та Олексію Щербаку. Але і без них запорізьці привезли додому 4 очки. Опиралися львів'яни лише у першому матчі, який закінчився з рахунком 28-24 на користь «Буревісника». У повторному матчі перевага гостей вже була незаперечною – 41-16. Передолімпійський сезон не дасть запорізьким легкоатлетам спочити на лаврах. Особливо спекотним буде літо. Зокрема, в червні відбудуться молодіжний та юніорський чемпіонати України. В їх рамках наші таланти відбиратимуться на континентальні першості. Також уваги заслуговує світовий старт у Йокогамі. За кілька днів представниця нашого міста Катерина Климюк спробує підкорити Японію в естафетному бігу. Детальніше – в сюжеті. Завершальний збір напередодні весняних та літніх стартів запорізькі легкоатлети провели в Туреччині. В Анталії вони готувалися до всеукраїнських та міжнародних змагань. Тепер у нас етап такої спеціальної підготовки. Перше соревнування крупне – це от через пару днів в Йокогамі. Чемпіонат міра по естафетному бігу, де наша представитель Запорожжя буде участвувати, Екатерина Климюк, 4 по 400. І далі вже в июні місяці у нас молодіжний чемпіонат України, відбір на молодіжний чемпіонат Європи, юніорський чемпіонат України. Анастасія Бризгіна – претендент на участь в Олімпіаді 2019. Низка важких випробувань припаде на долю цієї дівчини, котра прагне довести право захищати честь країни в Токіо. Основні старти – це, звісно, її молодіжний чемпіонат Європи в середині июля. Ми туди готуємося, ціленаправленно готуємося туди. Далі підуть, звісно, там вже взрослі соревновання, це командний чемпіонат Європи. Ну, спочатку командний чемпіонат України, попадання на командний чемпіонат Європи і чемпіонат міра в Дохі в початку октября. Потрапити на змагання в столиці Катара Анастасія зможе, виконавши норматив, який становить 51,80 секунди. Я считаю, что это нормальный результат, немного выше, чем на прошлый чемпионат мира, но, в принципе, очень реальный, и мы стремимся к этому. Цікаво, що наразі особистий рекорд Анастасії – 51,89, тобто вище, ніж передбачає світовий старт. Але цей результат було зафіксовано 2 роки тому. Потім запоріжанка, за її ж власним зізнанням, трохи зітхнула з полегшенням. Тепер вважає за доцільне надолужувати кондиції. На зборах у Туреччині донька олімпійських чемпіонів Ольги та Віктора Бризгіних працювала над витривалістю та швидкістю. Напрацьована в Анталії база має допомогти не тільки на всеукраїнських змаганнях, а й під час відбору на Олімпіаду. Норматив дуже високий, якщо ще на Доху він просто високий, на Олімпіаду він такий прям запредельний, тому що на прошлу Олімпіаду був норматив 52-50, тобто майже на 2 секунди його... Как бы подвинули, и это будет, ну, действительно очень тяжело. В принципе, секунды, ну, тоже реальные, но к ним нужно будет очень серьезно подойти. Тож побажаємо запоріжанці втілити в життя мрію та продовжити родинну чемпіонську династію. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал ЗЕТ. У 1972 році важка атлетика збідніла на жим стоячи. Скасування цієї вправи пояснювали тим, що вона нібито дуже травмонебезпечна, зокрема для спини. Але нащадки дворазового олімпійського чемпіона Леоніда Жаботинського з цим не згодні. За лічені дні в Запоріжжі відбудеться турнір «Жим-ліфт». Змагання передбачатимуть відродження забутої дисципліни. Вкотре Запоріжжя може сприяти масштабним спортивним змінам. Невдовзі у нас відбудеться турнір із важкої атлетики «Жим-ліфт». Учасники виконуватимуть вправу «Жим-штанги стоячи». Історія цієї дисципліни непроста. 47 років тому її скасували. Мовляв, шкідлива для здоров'я. Таку думку заперечував наш легендарний земляк Леонід Жаботинський. Протестують і його нащадки. Я задавав вопрос своєму отцу, Жаботинському Леоніду Івановичу, двукратному олімпійському чемпіону в супертяжовому весі.
который в 68 году устанавливал олимпийский рекорд и жал 200 килограмм, то он говорил, правильно надо подходить к этому упражнению, делать технически правильно, и не будет никаких проблем с тем, что растяжка мышц, травмы спины. Переможців турніру «Жімліфт» визначатимуть за трьома критеріями. Це сила, витривалість і швидкість. Також 7 вікових категорій – 4 чоловічі, 3 жіночі. Все це дійство відбуватиметься у спортклубі «Тонус». Перше, що ми зробили, ми додали динаміку в тому виді, коли буде на помості одновременно відбуватися дійство 5 атлетів одновременно. Тобто не один чоловік на помості, а буде 5 чоловік одразу. Озвучена система має додати турніру елементи шоу. Це робиться для більшої привабливості вправи, котра за планом рано чи пізно має відрутитися на офіційних світових змаганнях. Як це приблизно виглядатиме, гості прес-конференції побачили наживо. По команді судді суддя дивиться, щоб ідеально була рівна позиція. Коленний сустав, тазобедрений, позвоночник знаходиться в звичайній позиції. Йде команда «Жим». Фіксація над головою 3 секунди. Те, що важка атлетика колись збідніла на цю вправу, організатори турніру вважають історичною несправедливістю. Тож, певною мірою, ми є свідками перших кроків до виправлення ситуації. Любое действие в сфере спорта, которое направлено на созидание, на создание, на возрождение чего-то забытого и создание чего-то нового, это позитив. Потому что в современное время, в наше время очень важно заниматься спортом, очень важно быть здоровым. Турнір відбудеться 12 травня. Початок о 10 ранку. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал Z. Це було останнє повідомлення випуску. А ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить і вдалих вам вихідних!